Переміщуємося з Пакистана на український схід, де також безчинствують терористи. В РНБО констатують, що вони продовжують порушувати перемир'я. З 9 грудня не було жодного дня без обстрілів. Щоправда, останніми днями обходиться без втрат і серед українських вояків, і серед мирного населення. Сьогодні ж під обстріли поблизу Донецького аеропорту потрапила місія ОБСЄ. Загалом литовище обстріляли 4 рази зі снайперської зброї та гранатометів. Вогонь ведуть навіть з будівлі православного монастиря. Стріляли бандити і біля Старого Айдару, Станиці Луганської та Щастя. Бійці сил АТО дотримуються режиму тиші і вогонь у відповідь не відкривають. У Генштабі вважають нинішню ситуацію в АТО загалом позитивною. За 6 діб, крім однієї доби, ми не втратили ні одного військовослужбовця. На жаль, сьогодні вже здійснено 5 обстрілів, і в результаті одного із таких обстрілів в районі Донецького аеропорту був поранений військовослужбовець. Але він отримав не вогнепальне поранення, а опіки. Режим тиші підтримується, незважаючи на те, що протилежна сторона постійно провокує. Тим часом на окупованих територіях серед місцевих жителів наростає хвиля невдоволення новими порядками та свавіллям бандформувань. Так звана контррозвідка ЛНР на закритому засіданні повідомила своєму керівництву про можливість голодних бунтів серед місцевого населення. На думку терористів, невдоволення людей зростає через те, що гуманітарна допомога з Росії не доходить до місцевих. Її розкрадають ватажки бандформувань. Про це повідомляє керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Це підтвердили і в Радбезі.